Наймолодшому близько 200, найстаршому майже 450 років. Столітні дуби у нашому місті давно стали об'єктом, що ретельно вивчаються та охороняються. На особливостях вікових дубів, як ботанічної пам'ятки природи місцевого значення, знаються спеціалісти Прилуцького краєзнавчого музею. Вони з захопленням досліджують природу рідного краю та всієї України в цілому. До охоронних об'єктів дуби занесені 6 квітня 1971 року. Дуби відігравали важливу роль в житті людей і українців, зокрема. В давні часи дуб вважали священним деревом. Навіть були такі священні дубрави, яким поклонялися. Але так, дуби використовувалися як в повсякденному житті. Важливе значення дуб має і в природі. Найстаріший дуб у нас в Україні росте в урочищі Юзефина. Це на Рівненщині. Цьому дубові десь 1300 років. Найстаріший дуб Чернігівщини знаходиться поблизу села Мельники, це Чернігівського району. Цьому дубові 1100 десь років. 8 вікових дубів, які більше 200 років, знаходяться, зокрема, і на території Прилук. А саме столітні у нас знаходяться ось тут 4 дуба по вулиці Константинівській. Знову ж таки, трошечки далі там по вулиці Константинівській ще 2 дуби. І біля магазину «Квартал», всім відомого по вулиці Вокзальній, там теж дуб, ну там досить молодий дуб, йому десь приблизно 200 років. І найстаріший дуб нашого міста знаходиться по вулиці Гірняка, 11. Тому дубові десь приблизно 450 років. Багаторічна рослина, що нарішує близько 600 видів, вважається одним із найкрасивіших дерев. До нього ставляться з пошаною і любов'ю. Адже, як це зазначають фахівці, дуб – це дерево, яке у наших широтах у лісостеповій зоні, зокрема і у нас на Прилуччині, є головною лісоутворюючою породою та займає близько 70% насаджень. Як розповіла Ольга Степаненко, використовують його абсолютно в різних цілях. Використовують його в будівництві. З дубових колод будували і мости, і будували фортеці, і різні будівлі, і для побуту діжки. Ось жолуді теж використовуються як харч для худоби. Це хороший корм для диких тварин, зокрема свині, дикі свині саме в осінній період живляться саме жолудями, щоб заготовляти жир на зиму. Люди жолуді використовують теж в їжу. Ось і на даний час от можна вживати жолудевий напій як замінник кавового. Як їжу ж, то тут може бути мука, наприклад, із жолудів з давніх часів варили таку відповідно жолудеву кашу. Дуб – хороший і медонос. Це чудове фітонцидне дерево. Виділяє фітонциди, якраз це летючі речовини, які очищають наше повітря. Дуже допомагає дуб і гіпертонікам. Вживають дубову кору і заготовляють її також, а також і молоді гілочки дуба з лікувальною метою. Важливим та корисним дане дерево є не тільки для людей, але й для природи. В природі дуб знайшов теж своє важливе місце. Він захищає ґрунт від водної корозії, тримає воду в ґрунті, захищає посіви від суховіїв і посух. Ось. От таке, скажімо, незамінне священне дерево, яке у нас поширене от на нашій території, поширене в нашому місті. І, мабуть, потрібно якраз і знати ось такі чудові властивості цього дерева. Дуб здавна шанували та оберігали в Україні. Вважають його символом родючості, мудрості та сили. А українські митці оспівували його в піснях та зображували на картинах. Але, незважаючи на українське коріння, дуб також вважається національним деревом Англії, Естонії, Франції, Німеччини, Литви, Сполучених Штатів Америки та Сербії.